Сегодня турнир по футболу. Нема ни стоянки, ничего. Більше 20 команд грають сьогодні. Ну, наші вже вийшли в фінал, да, чи полуфінал? Полуфінал. Ну да, перші 4 місця розігрують. Значить, це вже що, полуфінал? А ну-ка, що там? Як таракани поживають? Мама, дивіться, заброшений участок. Да? Ну прямо напротив стадіона. Думаю, може ми тобі цей кусок купимо. Будеш на вихідні біляші жарити футболістам. Ой, м'ясо буде, кучу диких кабанов тут. Все, будні на роботі, а в вихідні копаєш картошку, жариш біляші. Клієнтів тут, я тобі скажу, хватає. Дивіться, що тут робиться. Куча людей, куча команд. Ті, хто не виїхали сьогодні на природу, жарять шашлики, жарять їх прямо тут. Тут навіть парикмахер є на дворі, стриже, робить укладки і все остальне. Мені оце село дуже подобається. Правда, моря не видно. Но річка є, городи є. А ми дитину загубили. Як обично. Все, ці вже воно понапивалися з барабанами, пісні співають. Для тих, хто переживає, що я з Альоною здіваюсь, то ось я їй кажу. Альона, перед тим, як йти в магазин, мені треба в туалет сходити. Прийшли сюди, вона каже, тобі сюди. Тобто, понятно, да, що? Вона мене відправляє в туалет для інвалідів. Ой, такое. Короче, сьогодні цей турнір, там така напряженка. Наші вже, оказывается, в фіналі. Ну там родители, я думаю, що скоро всіх друг друга повбивають. Ох, вони тут і помішані на цьому футболі, звісно. Ми поки пауза 2 години, думаємо, може щось підемо, знайдемо, щось купимо. Ну або просто время уб'ємо. Коля, щоб ти жив ще 100 років, є клубніка, апельсини, яблуки, груші, ну... Все, що ти знаєш і чого ти не знаєш, є все. Ну після того, як ти мені прислав ту фотографію з редіскою, цибулею і салом, я вже другу ніч не сплю. Редіску шукаю, а редіски нема, прикинь. Є і горох, і все, що хочеш. І перець такий, що вбити можна. А редіски немає. Ще не доїхала з Херсона в цьому році. Фріші. Фріші? Фріші. Короче, якась... Помпушки якісь солені, не знаю. Дрожжеве тісто в олії, пожарене і посолене. Ні, ну вкусно. Як хтось подумає, що бідні діти, цілий день цей футбольний турнір іде. Я вам скажу, що бідні батьки, цілий день пити. Тут уже процентів 20 із них чувствують себе цими хазяїнами вселенної, директорами землетрясення. Вони вже тут показують, як ходити собакам, куди кому як паркуватися. А завтра ж всім на роботу. Ой-ой-ой. Ну нічого, якось воно буде. Бабульки красотульки сидять. О, а малишня наша побідила сьогодні. Розігрують по пенальтах.
перше місце. А наші трошечки продули. Нема тут третього, четвертого місця. Будуть грати за перше, друге тільки. Ну, за перше, друге то само собою. Ну нічого, турнір був великий, команд багато. Скажемо так, що побували в фіналі, це вже хорошо. Так що, на сьогодні наш репортаж закінчується. Можна виносити батьків і їхати додому. Сьогодні діти за рулем. Я тут питаюся якісь успокоїтельні речі толкнути, що проігрувати теж треба вміти. Становишся сильнее. А, Кристиан, чао. Йому все равно, він не розстраїться. Ну він же ж гол не пропустив, правильно. Свою місію виконав, так що що йому розстраюватись? Він уже заліпає в телефоні, все нормально. Подумаєш, програли в цей раз. В следующий раз виграють. Ой-ой-ой-ой. Спасите наши души. У меня полная коробчонка денег. Составляю списки, потому что сожрали все. И сейчас надо составить на следующий выходной. Сами практически. Андрюха съел мороженое, кока-колу выпил. Там что-то дала этой Маретте какую-то булочку. Сама себе кусок салата, остатки роскоши. Ну, в общем, как всегда. Так что пишу сейчас то, что надо купить. И до побачення. Так, какой до побачення? Сейчас только 5 часов. Сейчас еще вечерние придут. Дневных выгнали, вечерние придут. Добавила себе сахара. Чтоб жизнь горькой не казалась. И вот это остатки роскоши. Решила я доесть. Пока людей нема, то стоит только слямкнуть и сейчас прибегут. Янке Кюн рекорд. Кто же там приехал на чистой машине? Мама Джон, можно доставать мясо греть. Забула, куди приїхала і як паркуватись, наверно. Оу, Слава. Да. Кончились праздники. І, наверно, буде мокво. Так, понятне діло. Ну, на роботу ж треба йти. Так що. Все правильно. От так от. Ребята, боже, нас сьогодні. Нас сьогодні розділи, розбули. И вообще, рекордная цифра за все времена. Боже, как хорошо дома, когда ничего не делаешь. Короче, завтра у себя на работе я буду отдыхать от своей работы в парке. Так что всем спокойной ночи, малыши. А еще когда дождь, оно ж вообще супер. Соседи поприезжали, все, Пасха кончилась. И пасочка кончилась, и Пасха кончилась.